Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Луцький автобазар». І у цій програмі ми будемо шукати буси або так звані чобітки. З вами Ярослава Олексюк і ми вирушаємо на пошуки. А ви не забувайте підписатися на наш YouTube-канал, аби не пропустити найцікавішого. Рено Трафік 2008 року випуску. Пробіг автівки 330 тисяч кілометрів. Тип – пасажирський, а також вона оснащена всіма зручностями. Ціна – $9200, але доступний торг. Стан салону цієї автівки дуже-дуже хороший, не дивлячись на те, що вона 2008 року. Тепер детальніше про зручності цієї автівки. Тут є кондиціонер, електричний підйом вікон, і електричне регулювання дзеркал. Рено Кенго 2012 року випуску. 4 дні як приїхала. Нічого не фарбовано, є пару царапин, 260 пробіг, є книжка сервісна, два ключа, тюф, техогляд останній. Тобто є всі документи по пробігу. Машина в доброму стані. Більше люди беруть такі сімейні і трошки старшого віку. Задня нова взагалі, передня теж така в нормальному стані. Економний двигун, електропідйомники, електрозеркала, круїз-контроль. Коробка передач? Коробка механічна. Механічна, кондиціонер працює, заправлений фреон. Яка вона в обслуговуванні? Чи затратна, чи не затратна? Скільки з нею проблем? Не затратна. Я ж кажу, люблять в народі такі машини. А з якими найчастіше основна така проблемка, яка в них може виникати? Ну, форсунки часом бувають. Форсунки, якщо великий пробіг такий вже там за 300 тисяч. А так нержавіють вони. Тож ще плюс такий є, Рено, що нержавіє. Так, розходники теж такі, вони не є дорогі на цю машину, тобто в експлуатації недорого. Ця автівка є п'ятимісною і двері у ній відкриваються з обох боків. Ще одне Рено Кенго, але уже новіша модель 2018 року. Пробіг цієї автівки 171 тисяча кілометрів. Об'єм двигуна 1,5 літра, заправляється дизелем. Ну а ціна цієї автівки – $11200. Як ми бачимо, автівки марки Рено Кенго досить популярні на луцькому авторинку. Як запевняє продавець, пробіг цієї машини оригінальний – 188 тисяч кілометрів. Також продавець зазначає, що у цієї автівки присутній сертифікат і вона в оригінальній фарбі.
Об'єм двигуна 1,6 літри, заправляється бензином. Також двигун є 16-клапанним. Автівка дуже вмістка і в ній буде комфортно подорожувати будь-куди. Ціна цієї автівки – $7,350. Volkswagen Caddy 2017 року випуску. Це оригінальний пасажир і, як запевняє продавець, вона не бита і не фарбована. Тут є мультимедіа, а також кермо особисто мене вражає, бо на ньому дуже багато різних кнопок. Пробіг цієї автівки оригінальний – 188 тисяч кілометрів. Тепер я цитую продавця. Об'єм двигуна цієї автівки – 2 літри, а заправляється дизелем. Також двосторонній клімат-контроль, парктроніки. Автівка справді в ідеальному стані. Ціна цієї автівки – $15,950. Такий Volkswagen нам теж підходить, в нього такий молочний гарний колір, об'єм двигуна 1,9 літри, заправляється дизелем, рік випуску 2008, ціна такої автівки – $6,950. Volkswagen Caddy 2012 рік, 11-м буде на обліку, розмитнився так. Оригінальний пасажир, 1,6 дизель, перевага 1,6 дизеля економний. І теж при хорошому обслуговуванні, експлуатації нормально він їздить. Звичайно, всі хочуть 2 літра, він трохи кращий, але 1,6 набагато економніший. Ну, в хорошому стані машина, вся рідна по кузову, тільки праве низ крила фарбоване і все. Оскільки продавець все розказав, тому я можу додати тільки те, що ця автівка дуже вмістка, в ній дуже комфортно знаходитись і в багажне відділення теж можна буде вмістити півквартири. Ви бачите той жовтий дах? І я бачу той жовтий дах. Нам треба туди. Ідемо, ідемо. Це у нас сонечко Луцького автобазару Renault Trafic. 2012 року випуску. Об'єм двигуна цієї автівки 2 літри. Пробіг 260 тисяч кілометрів, а вартість цієї автівки – $12,100. І навіть чобіток Mercedes вдалося нам знайти на Луцькому авторинку. Ціна цієї автівки – $13,500, а пробіг – 229 тисяч кілометрів. За словами продавців автівки типу чобіток, вибирають найчастіше або сімейні пари, або великі сім'ї, або люди трошки старшого віку.
Отож, на Луцькому авторинку нам вдалося знайти чимало чобітків, але набагато менше самих бусів. З вами була Ярослава Олексюк. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал і ставити вподобайки. На все добре!